Взагалі, чим ти займаєшся, Вадим? М? Чим займаюсь? Так, Ти питаєш мене, чим я займаюсь? так. Я один з небагатьох в нашій країні людей, хто успішно займається експортом. Так і кажи людям. Боже, яким ще експортом? Я експортую західним країнам звуки наших тварин. Для мене є речі важливіші, ніж діти і онук. Ти дурачок, Вадим. Я не дурачок, я музикант. Я міксую треп. Я, вибач, не люблю це слово творець.